Сенполія або узамбарська фіалка має оксамитові зелені листочки та від природи фіолетові квіти. Штучно були виведені сорти із різноманітним забарвленням. Батьківщина Сенполія є тропічні регіони Африки. Це здебільшого регіони, які знаходяться поблизу озера Вікторія у Танзанії. Там вона була перша знайдена бароном Сенполя. Це був такий англійський вчений натураліст, ботанік, який вперше привіз та описав цю рослину нас у старий світ. У домашніх умовах сенполію можна розмножувати просто із листочка. Для цього знадобиться невелика ємність із вологим піском. Робимо всередині тоненький отвір, відділяємо листочок і занурюємо. Не варто брати листочки, які у нас знаходяться саме у верху нашої розетки. Вони ще не добре розвинені, черешку ще не досить добре видно. Серед слід вибирати знизу, більше трішки нижче від центральної розетки. Ці листочки оптимально підійдуть для наступного живцювання. Коли з'явиться коріння, рослинку можна буде пересадити в горщик. До речі, він повинен бути правильного розміру. Мініатюрна квіточка почуватиметься затишно лише у маленькому вазоні. Переселяти її у більший потрібно десь раз на рік. Розмір повинен десь приблизно бути вдвічі або навіть в 2,5 рази менше, ніж розмір самої розетки цієї рослини. Тому перевалювати, пересаджувати цю рослину варто з обережністю і дивитися, звичайно, на розміри самої рослини. Це варіант завеликий, тож експерт переселяє рослинку в менший. Перш за все на дно потрібно покласти дренаж, накришемо трохи пінопласту. Тепер насипаємо землю до половини вазона. Грунт для фіалки повинен бути досить рихлий, тобто він повинен бути дренований і містити в собі велику кількість торфу, можливо навіть додаванням піску та моху сфагнуму, який можна купити в будь-якому садовому магазині. Обережно дістаємо рослину і звільняємо коріння. До речі, у магазинах квіти зазвичай живуть у ґрунті для транспортування, суміші кокосового волокна і торфу. Тож придбану фіалку бажано одразу пересадити у спеціальну для неї землю. Після одразу поливаємо, але лише сам ґрунт. Вода, яка потрапила на листя, може викликати опіки. Тобто світло може приламитися, як у призмі, і викликати опік. А вода, яка потрапила у розетку, може викликати загнивання і у наступному навіть загибель цієї рослини. Щоб сенполія жила довго і щасливо, потрібно поставити її у місце з інтенсивним розсіяним світлом та підтримувати температуру у 22-25 градусів.